Всім привіт! З вами Imperial Garage. У нас в роботі був легендарний автомобіль. Це Jaguar XJ. Версія портфоліо. Машинка реально дуже ексклюзивна. Таких було випущено всього 275. Щоб простішими словами сказати, це самий елітний Jaguar тих часів. Це 2005 рік випуску. Найпотужніша, найкрутіша, найпреміальніша версія взагалі Jaguar тих часів. Машинка прирівнюється по класу на ті часи до Rolls-Royce. На ній їздила еліта. Машинка до нас приїхала в досить важкому стані. Вже показували в сторісах. Машинка була брудна і по салону. Було багато чого понищено в салоні. Була потерта шкіра. Був понищений у нас софтач по шкірі. І по шкірі мається на увазі і по пластикам, які в салоні. Зовні машина була в нашарваннях старих, тобто все лакофарбове покриття було мутне. Ми показували в сторісах, було досить багато різних пошкоджень, різних забруднень. Дуже багато було тут роботи і по хромам, тому що хроми навколо вікон так само були повністю вицвівші. Зараз машинка виглядає просто ідеально. Машинка реально як новасенька зараз виглядає. Давайте трошки детальніше все-таки розповім, що робили з цим автомобілем. Перш за все, ми, в принципі, приступили до роботи з салоном, тому що там було дуже багато бруду, дуже багато піску. Зараз в машинці ще відсутні дерев'яні покриття, всі дерев'яні поверхні, тому що їх віддав власник на реставрацію. Вони будуть їхати взагалі з іншої області. Довга процедура по відновленню буде дуже круто виглядати. Наша робота заключалася в тому, щоб максимально стерильно тут відчистити кожен закуточок на даному автомобілі. Тобто ми відчищали повністю кожну комірочку, кожну кнопочку всередині, кожен пройомчик. Повністю кожну резиночку по даному автомобілі. Залазили в бардачки, повністю всі перемикачі, полірували декоративні вставочки. Моя робота тут заключалася в реставрації усіх шкіряних поверхонь. Тобто їх хлопці відпарювали, відчищали. Я відновлював по кольору, підбирав спеціально по комп'ютеру колір даної фарби під шкіру. Це все перелаковане, там, де було не зовсім потрібно перефарбовувати, я додавав шар лаку для того, щоб максимально надовго зберегти цей автомобіль в такому крутому стані. Оці всі софтачі, пороги повністю, це все я перефарбовував, тому що воно було все понищено. Хлопці у нас повідчищали повністю все, наші майстри. Старалися, тут автомобіль реально чистився більше 3 днів. Це була клопітка, довга робота тривала. Ось такі коврики з натуральної вівці. Так само з ними довго бавились, чистили всі килимові покриття, повністю всі софтачі відновлені. Ззаду по автомобілю ідентична ситуація. Тут ще будуть дерев'яні вставочки, які зараз на реставрації. Тут все в нас відновлено, тобто оці всі покриття пластикові. Вони були всі понищені, потерті. Оце все там знизу. Всі кріплення під сидіннями, оці повітроводи. Було багато потертостей тут на підлокотнику. Були невеличкі порізи на задньому сидінні. Була фарба на дверках червона, різні вкраплення були по дверкам. Це так само все відчищали, підфарбовували. Максимально все вичищали. Ось так гарненько все виглядає. Вікна опускалися. Вся бархатка проходила, всі ущільнювачі. Дивіться, як все круто виглядає. Машинка реально була дуже в важкому, брудному стані, скажімо так. Тепер ось так воно все гарненько виглядає. Ззовні помещення ми робили максимально глибоку очистку спеціальними машинками з автоскрабами, вичищали лак, тому що було дуже багато важких нашарувань, які нереально відмити. Деякі варіанти таких забруднень взагалі везуться зразу на піскострій, на перекрас. Ми тут це все підчищали, все, що було можливо, після чого ми робили максимально глибоку поліровку на даному автомобілі. Завдяки тому, що даний автомобіль був дуже круто вифарбований, тут дуже великий слой фарби та лаку, є можливість бавитися, тому що ми знімали досить сильну товщину по лакофарбовому покриттю, тому що треба було знімати той весь вапняний наліт, повністю з лакофарбового покриття забирали його. Після чого вже працювали з поліруванням, відновленням, проходили повністю всі канти, тому що, наприклад, всі дверні пройоми, так само пройом багажника, пройом під капотки, це все було мутне. Це все так само вичищалось, виполіровувалось, наносили захисні покриття, ось так гарненько воно все виглядає. Окрема історія була з хромованими покриттями, тому що вони були матові,
білі матові, практично вдалося їх відновити. Практично. В деяких місцях вони дуже гарно вийшли, десь там спереду, де більше трошки поїло хімії, трошечки ще позалишалися опіки. Ну, наскільки можливо було безпечно це все зробити, ми це все виконали. Так само полірували ці всі хромовані вставочки повністю. Весь хром переполіровували, перечищали це все, відновлювали. Так гарненько це все виглядає на даному автомобілі. Вихлопні насадочки, до речі, так само повністю виполірували. Обробили їх захисним покриттям. Я тут покажу багажне відділення. Ось таке кориця. Тут все так само розбиралося, оригінальна парасолька. Ще в нас зараз буде встановлюватися аварійка туди на місце, треба тільки підібрати під неї кріплення. Там всередині так само повністю все розбиралося. Кожна комірка, це все відкривалося, ці дітченджери, все там вичищалося. Ось ці пройоми були повністю всі митні, вони були білого кольору. Це все відчищалось, полірувалось вручну, наносили захисні покриття. Ось така жирна робота. Відновлювалася так само і задня оптика. Так гарненько машинка виглядає. Давайте ще покажу з водійського місця. Дивіться, як круто виглядає. Тобто ці всі пороги, це все відновлено, повністю всі пластики, всі кнопочки, все, де тільки потрібно було, це все повністю відновлювалося. До того вже власник перетягнув стелю. Так само підбиралася оригінальна повністю алькантара. Давайте покажу, що у нас відбувається під капотом. Дивіться, який крутий логотип. Тут як круто. І ось така підкапоточка. Все максимально тут відчистили. Куди тільки можна було заглянути. Це все у нас так само законсервовано. Обешумочка повністю, всі петлі, це все у нас змазувалося. До речі, всі дверні петлі, замки, повністю все так само ми обробили. Люк ми так само почистили, це все в нас іде змазане. Машинку захистили двохшаровою керамікою, вікна в антидощ, шкіра захищена так само найдорожчим покриттям, яке ми використовуємо, для того, щоб максимально легко було доглядати за даним автомобілем. Подивіться, як круто виглядає. Зараз ще візьму ліхтарик, покажу реально, який колір на даному автомобілі. Бо це дуже круто, дивіться. Я забув, як він називається. Якийсь Black Cherry. Так само ексклюзивна покраска самого портфоліо. Дивіться, як круто. Так ніби чорний автомобіль, на сонечко виїжджає, він стає бордовий з червоним. Дуже крутий автомобіль, дуже крута якість. І реально це, напевно, самий останній з класичних ягуарів. Реально крута, преміальна автомобіля. Крута, важка робота була по ньому. І реально результат перевершив наші очікування. А від вас чекаємо лайків, коментарів і будемо пробувати дивувати вас ще іншими нашими проектами.